За даними Всесвітнього звіту про щастя, тактики існує і складає його ООН, Україна у 2020 році посіла 123 місце зі 153 країн світу. До звання найщасливіших нам ще далеко, але у порівнянні з 2019 роком ми піднялись на 11 сходинок. І це незважаючи на локдаун, карантин та важку економічну ситуацію. А от хто дійсно горя не знає, так це фіни. Вже третій рік поспіль вони займають перше місце у вищезгаданому рейтингу. Так чого ж не вистачає для щастя українцям? Ми запитали наших народних експертів. Свободи дійсно, свобода вибору. Вот. Мені лично, якщо ми говоримо об этом. А загалом українцям? Може бути, немножко добрее хотілося б, щоб були. Вот. Ответственности немножко. И ну, тогда вот. Были бы все счастливы? Я думаю, что да. Зарабатывать хорошо, наверное. Хорошие работы и хорошие оплаты. О, работы и оплаты праці. Да. Особисто вам, может, чего-то не вистачає? Вот, что бы хотелось? Наверное, заботы от государства. Я гадаю, посмешок и гарного настрою. Якщо немає, що робити? Потрібно шукати, дивитися на небо, там якраз сонечко виглядає, я гадаю, що це додасть настрою. Денег побольше. По-перше, треба серйозніше, відповідальніше відноситись до того, кого вони обирають до нашого правительства та президентства. Ну, вони працьовиті, але їх завжди знаходяться ті, хто обкрадає, да, придумують нові та нові схеми, і подалі наш народ стає біднішим і біднішим. Усміхатися, договоритися з самими собою, ведь люди чому нещасливі? Тому що вони часто не знають, чого вони хочуть, не знають, к чому стремиться. І от цей дисбаланс внутрі себе і приводить к таким нещастям, так скажу. Любви. Що необхідно українцям, щоб бути найщасливішою нацією світу? Не готов зараз відповісти. Як? Чого вам треба для щастя? Мені? Не знаю даже. Що не вистачає українцям? Та багато чого не вистачає. Ви ж бачите, яка ситуація в країні. Во-первых, війна. Ми переселенці, убігаємо постійно. Там строїмо дома опять, возвращаємося непонятно куди. Все время поиски, роботи. Що потрібно українцям для того, щоб бути по-справжньому щасливим? Настоящого президента. Ага. Доброго, чесного. І удачі. Необхідно свою державу повернути собі. Щоб нами не керували ззовні, щоб ми були господарями на своїй землі. І щоб ми вирішували, як нам діяти. На своїй землі, щоб соблюдати, ну, притримуватися законів всіх, щоб закони були для всіх. Оце найголовніше – стати суб'єктними.